Так, ми продовжуємо, поговоримо з вами зараз, зокрема, про витік даних. Це та тема, яка була, так би мовити, на перших шпальтах впродовж цього тижня. Витік даних Пентагону навряд чи вплине на стратегію України щодо контрнаступу, заявив в інтерв'ю іспанській газеті «Ля Разон» міністр оборони Олексій Резніков. Він вважає, що документи могли злити, щоб підірвати довіру між союзниками. Ось про це, зокрема, зараз закцентуємо свою увагу на це з радником керівника Офісу президента Михайлом Подоляком. Пане Михайле, добрий вечір, слава Україні! Доброго вечора, героям слава! От я хочу з вами поговорити в контексті цих документів не про військову сторону, це до військових, а я хотіла з вами от про політичну, от саме про співпрацю між союзниками. От як ви вважаєте, в який бік може змінитись і чи зміниться співпраця між союзниками і довіра між союзниками після цього інциденту з документами? Ну, вже можна поставити певні крапки над «і», для того, щоб було зрозуміло. По-перше, немає ніяких секретних документів. Безумовно, витік певних аналітичних матеріалів є. Безумовно, очевидно, що і Пентагону, і іншим інституціям, які мають відношення до оцінки тих чи інших подій в різних регіонах, треба більш прискіпливо ставитись до кадрового підбору, тобто до тих людей. Ви ж бачите, 21 рік, Тейшейра, людина, яка взагалі не знає, як правильно пишеться слово Україна чи слово Тайвань. Пане Михайле, перепрошую, я просто скажу, що це та людина, якій висунули офіційні звинувачення в тому, що він передав ці секретні дані в спільноті геймерів, в якій він був. Безумовно, людина в 21 рік сконцентрована на собі, на своєму «я», вона хоче себе десь презентувати, і вона використовує доступ, а вона є, відповідала в Нацгвардії за кібербезпеку, тобто за маршрутизацію цих документів аналітичних і за їх безпековий трафік як такий. Ви розумієте, що людина в 21 рік використовувала ці документи для того, щоб в маленькому соціальному середовищі підвищити свою вагу. Це ж нонсенс, правильно, що такі люди мають доступ до цієї інформації. Але, знову ж таки, повернусь до пункту 1, це не секретна інформація, це достатньо дивні аналізи. Мені видається, що ці аналізи зроблені так само на підставі якоїсь абстрактної інформації, яка не має відношення до фактів конкретних, і тому вона не буде впливати, розголошення цієї інформації, не те, що на наші відносини з союзниками і з партнерами, а взагалі не буде ніяк впливати на те, що відбувається сьогодні не тільки в Україні, але й в інших регіонах, тому що ці документи стосувались не тільки війни в Україні і так далі. І третя складова, безумовно, певні висновки будуть зроблені, безумовно, очевидно, що цією ситуацією скористалась Російська Федерація для того, щоб трошки спотворити певні обсяги інформації. Безумовно, вже всі практично союзники сказали, що не бачимо тут критичної інформації, яка б так чи інакше могла повпливати на відносини між країнами і так далі. Тому я б вже цю тему трошки закривав. Я розумію, що люди дуже люблять використовувати теорії змов чи якусь там конспірологію. Це цікаво, але я тут не бачу жодних підстав для того, щоб це якось впливало на наші відносини з ким би то не було. А от знову ж таки, бачите, ми навіть доклались до цього. От поки ми все це обговорюємо, поки все це обговорюють союзники, обговорюють на найвищому рівні, як це вплинуло на процес практичної співпраці? Тобто війна в цей момент, наприклад, в Україні не закінчилась і ні на секунду не зупинилась. Тобто, нам як була потрібна умовно зброя, так вона і лишилась потрібна. Чи не відвернуло увагу це від цього моменту, що стало менше говорити про це, поки з'ясовували, хто кому що винен? Я скажу трошки парадоксальну річ. Мені видається, що цей витік інформації навпаки дасть можливість більш, скажімо так, ґрунтовно проговорити тему швидкості і обсягів постачання зброї нам. Тобто ця ж тема там теж фігурувала, що Україні не вистачає, наприклад, там було чітко сказано, що Україні не вистачає ракет певної дальності і снарядів. І мені видається, що ці матеріали якраз дозволять нам знову ж таки підсилити тиск на наших партнерів щодо того, що зброя – це ж не абстракція якась. Зброя має бути в певний час, в певному місці, в певному обсязі. І таким чином, парадоксально ще раз скажу, що цей витік навпаки дає нам можливість ще раз проговорити, скільки якої зброї і чому саме сьогодні нам потрібно. І чому, коли ми говоримо про це вже як легендарний контрнаступ, про який всі превентивно говорять, чому саме для того, щоб він був успішним і дійсно ефективним, потрібні певні обсяги. Таким чином, я ще
раз кажу, це парадоксально виглядає, але мені видається, що ми будемо мати більш чіткі позиції і в той же час більш чітке розуміння наших партнерів, що як нам потрібно. Тобто нема худа без добра. В даному випадку ми маємо парадоксальний результат від цього витоку. Але друга складова, щодо того, що ми обговорюємо це в прямому ефірі, і ви обговорюєте, так ви маєте це обговорювати для того, щоб правильно розставити акценти. Як мені видається, Україна дуже швидко і дуже точно розставила правильно акценти. Що це за документи, який вплив вони мають, чому до них треба ставити скептично, чому ці документи дозволили частково Росії скористатись для своїх пропагандистських цілей, ну, ми пам'ятаємо, відфотошоплені документи, і чому це важливо було з точки зору ініціації України, сказати, для нас це не має значення, тому що в цих документах нічого серйозного, щоб могло спотворити наші відносини з союзниками, точно немає. Пане Михайле, в продовження теми контрнаступу ви вже згадали, наскільки важливо і чи маємо ми підтримку від союзників в цьому питанні, щоб контрнаступ підтримувався не тільки зброєю, а, скажімо, політичним тиском, санкційним тиском на Росію? Тут є дві складові, на мій погляд, і наші партнери, так, там ще є певні проросійські лобійські мережі, вони не такі потужні, як були до початку війни, але між тим вони є, періодично вони якісь там ініціативи проговорюють, типу, давайте там лінію розмежування, ну, давайте сядемо за стіл переговорів, давайте все ж таки дамо Росії, я повернусь до того, пам'ятаєте, мему, зберегти обличчя і так далі. Але на сьогоднішній день наші партнери чітко усвідомлюють, що ця війна має закінчитись не якимось компромісом, а чітко, або Росія виграє, і тоді сталого миру не існує більше, тоді міжнародного права не існує, глобальної ядерної безпеки не існує, тоді нічого не існує, а є тільки наростаючий хаос, постійні війни, провокації, шантажі, вбивства і тероризм. Або виграє Україна, і тоді ми маємо шанс повернутися до тих цінностей, адептами якими є наші союзники. Так. Вони чітко це фіксують, в тому числі в політичної риториці, в тому числі в санкційному тиску і так далі. Щодо зброї. Безумовно, коли ми говоримо політично про контрнаступ, безумовно, всі розуміють, що це особливість цього етапу війни. Від ефективності наступальних дій України, я не буду сьогодні розбирати, ви ж розумієте, оперативно-тактичні задуми чи сценарні задуми військово-технічного України, але між тим, всі розуміють, що на цьому етапі Україна має довести, що вона вкрай ефективна в наступальних діях для того, щоб далі, вже до фіналізації, всі остаточно перестали говорити про якісь можливі інші сценарії, так, крім тут якраз би хотіла сказати, щоб тут не було вже або-або, а було тільки ось цей варіант, коли Україна виграє і панує верховенство права у всьому світі. Пане Михайле, дякую вам, що долучились до нашої розмови. Дякую. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента. Ми говорили і про майбутній контрнаступ, і про цей витік даних, який був з Пентагону.